Привіт, друзі! Сьогодні представляємо неймовірну фешн-колекцію про тепло, квіти та натуральність. Прованс – актуальна тема дизайнерських колекцій цього сезону. Світ прагне до екологічності та натуральності. Саме тому дизайнери Жасмін для нової колекції обрали високотехнологічні, унікальні та максимально натуральні і комфортні матеріали. Інноваційне німецьке мережево, в складі якого 40% бавовни, поєднання з люксовим шліфованим італійським полотном, тонким, буквально невагомим на тілі та максимально комфортним. Всі моделі представлені в ніжних, пастельних, літніх кольорах, що чудово відтіняють колір шкіри. Погляньте. А тепер роздивимося детальніше кожну модельку. На мені м'який бюстик з V-подібним розділювачем Молі. Особливість цієї моделі в тому, що завдяки боковій подовженій мереженій детальці фігура виглядає тендітнішою. До кожного бюстика в цій колекції 8 видів трусиків. Це мережені трусики стрінг. Їх 2 види в цій колекції. Далі я покажу вам бразильянку. І ще один м'який бюстик, максимально комфортний. Мережево продубльоване тоненькою сіточкою для додаткової підтримки, що дозволяє зробити чудове декольте. Спинка бюстику також мережена. В усіх трусиках бавовняна ластовиця для максимального комфорту та безпеки. Ну і, звичайно ж, варіант з формованою чашкою, з пуш-ап та V-подібним розділювачем. Витончені лінії, розкішне декольте, мережево для додаткової підтримки та подовжена бокова мережена деталька. Чудово виглядає з трендовими трусиками у стилі 80-х. Трусиків 2 моделі з високою та середньою посадкою. Така форма трусиків візуально подовжує ніжку і робить талію більш виразнішою. І ще один бюстик з формованою чашкою та пуш-ап. Чашка доволі відкрита, універсальна, також підійде для широко посаджених грудей. Зараз ми роздивимося в усіх кольорах. Ну і, звичайно ж, комфортні сліпи. Колекції Прованс також представлені бюстики з формованою чашкою, але без пушак. Розмір від 70C до 85D. Чудово підійде для кожного бюсту. Дякуємо за ваші чудові коментарі. Залишайте свій відгук під цим відео та приходьте у фірмові магазини на примірочку або обирайте свій розмір на Jasmine.ua. Приємного вам шопінгу і побачимось!